звиняють, щоб полювати на голос, полювати на тіло. Спостерігати, як ліпиться сонце з літніх годин, як зима починає свій дивний танок. Спостерігати за місяцем, оскільки він один, впливає на рух океанів і голоси жінок. Впливає на їхні радощі і жалі. Виснажена рінь, вогка руда, хтось провів берегові лінії по землі. Щоби світ видавався складним, як морська вода. Щоби тебе виривало зі сну. Щоби давались знання. Щоби припливи були запеклими, як бої. Щоби ти весь свій час, щоночі, щодня, ловив її. Потім відпускав, потім знову ловив її. Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги замирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід. Військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що їй, виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами. Що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. Василь Іванович, вам все чути, так? Так. Вам все зрозуміло? Я вам прочитаю останній на сьогодні вірш. Ну, останній написаний на сьогодні вірш. Здавалося б найпростіше торкатися неможливого, слухати нечутне і зазирати невидиме. А ось стоїш серед цієї ночі під зливою і боїшся почути, що він тобі говоритиме. Бо раптом він скаже щось, від чого зробиться боляче. І слова його виявляться несправедливими. І не знатимеш потім, що робити поночі під цими деревами, зірками і зливами. Клени вгорі викреслюють свою готику. І злива має зелену кров, мов каракатиця. Так гірко торкатися того, що зникає від дотику. Гірше лише не мати змоги торкатися. Хай його слова будуть нічого не варті. Але ніхто не вижене його з твоєї вулиці. Доведеться слухати, що він там співатиме. Серйозний, мов пес, на ранковій прогулянці. Здавалося б, неможливо все передбачити. Здавалося б, не можна звикнути до цього протягу. Зливи, мов жінки у вежах, засинають, ридаючи. Дерева, як підлітки, виростають із власного одягу. Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах. Вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів, і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив. Себто ненавидить взагалі все, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найгіршим з усіх терзань. Миттю, коли починались усі обіди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, достатньо сподіваючись, що вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими. Класти її на подушку зібрані метеорити. І спати з нею так, як пси сплять із дітьми. Щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить, хай буде так. Хай буде без таємниць. Хай буде так, погоджується вона, рахуючи за метілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі. Де твій брат? Чуєш? Де твій брат? Чому він не приходить останні дні?
ібо там, де він є, так багато принад, що він ховається, ніби риба на дні. В цьому місті стоїть 100 церков, безліч костелів і ціла тьма синагог. Звідки я знаю, де він? Темніє під нігтями кров. Бог розбереться сам, якщо він справді Бог. Кров проступає на одязі, ніби лип. Кров гірчить на яснах і на зубах. Ніби у вішальника висне в небі сонце язик. Стоять чорні воли дощу на важких горбах. У цьому місті кожного є таємниці свої. Тут завжди вистачало золота і вина. Не вистачало хіба що пристрасті. Саме її. А брата завжди цікавила. Вона одна. Саме у нього завжди був найкращий товар. У нього було чорне око і гострий слух. А я сидів і випасав табуни прима. Що я можу знати? Я просто пастух. Що я тепер розповім про його сорочки? Які я доношував ціле життя за неї? Про всі його звички? Про всі його балачки? Про нашу родину, що трималася ним одним? Що я розповім тепер про ту ніч, коли він привів цю жінку до нас у дім? Про те, що я ніколи не бачив таких облич, такого шару, як у погляді її тверді. Про те, що її волосся мало таку вагу, аж ніколи не розсипалося, а текло, наче мед. Що я брав з її рук посуд на кухні, як річ дорогу, і ховав її паспорт у себе, мов коштовний предмет. Про те, що з нею легко було втратити лік, безкінечним дням і коротким ночам. Про те, що хотілося вбити кожного, хто в її не дивився бік, не більше кожного, хто її помічав. Зранку в місті голосять церкви. Всі 100. Тремтить у лісі налякана дичина. Про те, з чого складається пристрасть, не знає ніхто. Вона ось знає, але не розповість і вона. Світло горіло всю ніч до ранку. Протяги легко торкали фіранку. Будинку спали. Спали в місті. Темрява перекривала мости. Стиглі яблука в чорному листі продовжували рости. Запах дощу на нічній веранді. Великі дерева такі безпорадні. Стояли сам на сам із повітрям. Мовчали, слухали, входили в тінь. Торкалися темрявим мокрим віттям, кожним із переплетінь. Будинок спав. В його коридорах стояла любов, як хвороба в порах. Як звук, що зривається з піднебіння. Як промені, що добиваються дна. Вивітрена, мерехка, осіння. Вона стояла одна. Сходи, сволоки, книги і меблі, речі, вимучені і теплі, назви, з яких починалися ранки, простір, який формував вечори, звички, залежності, забаганки. Згадуй і говори. Вікна вихоплювали прохолоду, і ніби прапор або свободу. Вперто і віддано, знов і знов, її зберігали усім на подив. Сюди ніхто давно не приходив, звідси ніхто не пішов. Світлі, спраглі. Безособові. Все тримається на любові. Все стосується головного. Все постає з дрібниць, з незрозумілого і живого, зі свідчень і таємниць. Хай стоять непокірні будинки, з якої не починає сторінки. Час перемотує рвані жили, перетягує сірі бинти. Тебе тут надто сильно любили, щоби звідси піти. Хай буде так, як було раніше. Вона чекає, але не пише, як і завжди восени. Світло холоне серед кімнати, і вже, коли їй потрібно вставати, починають снитися сни.